Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини «Події тижня». У студії працює ведуча Соломія Струс. Далі коротко про головне. У тернопільських школах відзначили свято першого дзвоника. 60 дітей – учасників АТО з Тернопільщини поїхали на відпочинок в Одесу. Пакунків малюка, які відсьогодні мали б отримувати батьки новонароджених дітей, у Тернополі ще немає. Сьогодні у 29 тернопільських школах відзначили свято першого дзвоника. На урочистій лінійці школи номер 4, що відбулась на театральному майдані міста, побували наші кореспонденти. Три першокласники завітали на урочисту лінійку. Сьогодні вони сядуть за парти 4-ї школи міста Тернополя. Увага! Всім, що навколо, вас вітають учні нової української школи! Я сьогодні іду в перший клас. Я дуже хочу піти в школу. Першому В-класі, класним керівником якого є Ольга Семчук, навчатиметься 31 учень. Дуже великі зміни чекають сьогодні на першокласників у новій українській школі. Все, всі уроки будуть проходити у вигляді гри. Ми маємо всю матеріально-технічну базу, ми маємо з чим працювати. Оплески, гучні оплески! 11-класники вітають першокласників. Насправді є такі нотки трошки сумного, що вже останній рік, де фініш, я буду менше бачити з цими людьми, якими я навчався вже майже 11 років. Мені приємно було з ними навчатися. Я бажаю першокласникам впевненості, натхнення і терпіння. Шкільне життя розпочинається з батьківського благословення. Шановні батьки першокласників, прошу утворити коридор із рушників. Всі бажання, здоров'я, миру. Такі трепетні відчуття, хочеться, щоб дитина, оце перші кроки такі серйозні в житті, щоб це стало початком хорошого майбутнього. Урочисту лінійку, присвячену Дню знань та початку нового навчального року, оголошую закритою. В загальному у нас навчається на сьогоднішній день 896 учнів. 4 перші класи, в яких 103 учні. Перші класи у нас особливі. 2 класи будуть вчитися за новими стандартами нової української школи. 1 клас – інтелект України, який в нас вже 3-й рік поспіль. І на крилах успіху. Як з'ясувалося, що на крилах успіху одна єдина школа обрала цей новітній проєкт, але в рамках нової української школи. Ми задоволені, тому що, обравши ці проєкти, ми маємо весь дидактичний матеріал, ми маємо підручники. На жаль, класи, які обрали стандарт, сьогодні не забезпечені підручниками. Але це нічого страшного, бо у нас є інтернет, у нас є технічні засоби. Ми роздрукуємо, роздамо. Тим більше діти перший рік, перше півріччя будуть малювати, ходити на екскурсії, виконувати якісь проекти і мало сидіти за партами. Тому ми, і хоча і теж не отримали своєчасно нові меблі, ми їх отримаємо трішечки пізніше. Або це не настільки головне. Головне, щоб діти наші були щасливі, щоб діти наші були здорові, щоб з бажанням ходили до школи. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини. Цьогоріч в обласному центрі 3300 першокласників, повідомила начальник управління освіти міської ради Ольга Похиляк. Сільські школи та школи райцентрів Тернопільщини зустрічатимуть перший дзвоник у понеділок 3 вересня. О 9-й ранку 60 дітей – учасників АТО з Тернополя вирушили на двотижневий відпочинок у Затоку в Одеську область. У Затоці діти відпочиватимуть в приватному пансіонаті на березі лиману. Діти з батьками збираються біля автобуса. У Затоці не була, була в Карпатах. Очікую нові знайомства, веселі емоції. 10-річний тернополян Олександр Муляр на відпочинок їде із братом.
Були раніше в Одесі, хочемо знову отримати такі самі веселі і цікаві враження. Зараз рушаємо, ви знаєте де, так? Де ми їдемо? Яку затоку? Карпати їдемо. Чекає два рази аквапарк, потім Акерманська крепость, різноманітні екскурсії, ну, різноманітні розваги і море вражень, і море задоволення, море позитиву. Тепло наших сердець, об'яття всіх наших друзів. Все буде краще, все буде гарно, все буде дуже добре. Вже відправилось 25 дітей, і з Тернопільщини сьогодні 60, потім їдуть з Лисичанська 20, з Маріуполя 10, Старобільськ, Сєвєродонецьк 10, Київ 5, Полтава 3, Сватово 3. Львів – п'ятеро, і Хмельницьк – шестеро. Буде 160 дітей перебувати з 1 вересня по 15 вересня в СМТ «Затока» на екодачі. Чотирьохразове харчування, як казав, розташування в комфортабельних отелі по 3-4 чоловіка. І будуть наші інструктори, наші повари, наші охоронці, наші медики повністю. Весь екіпаж укомплектований, це 22 інструктора – це люди, пройшовши війну, люди, маючи досвід во всіх своїх справах. В селищі міського типу Затока Одеської області діти відпочиватимуть 2 тижні. Богдан Меденчук, Василь Паншук. Новини. Зазначу, цьогоріч на відпочинку уже побували 880 дітей-учасників АТО. Завтра на Зборівщині у Дідківцях розпочинається другий етнографічний фестиваль, який започаткувала уродженка дідківців Марія Маладика. Рік тому жінка відкрила у селі етномузей «Бабусина хата». Це стало початком зародження мистецького фестивалю. Цьогоріч у програмі майстер-класи, виставка-ярмарок, велопрогулянка «Дідківці Тернопіль», розваги та виступи художніх колективів. Про це повідомив виконувач обов'язків начальника відділу туризму облдержадміністрації Ростислав Яцьків. За його словами, дідковацький фестиваль може стати базою для відродження та розвитку сільського зеленого туризму на Тернопільщині. На фестивалі будуть наші кореспонденти. Дивіться репортаж на фейсбук-сторінці «Новини ТТБ. Обласне радіо». Пакунків малюка, які від сьогодні мали б отримувати батьки новонароджених дітей, у Тернополі ще немає, розповів директор Департаменту соціального захисту населення Тернопільської облдержадміністрації Вадим Боярський. У пакунок має входити 25 речей, зокрема одяг, підгузки, рушники, термометри, шампунь, плед, ножиці. Таке рішення прийняв український уряд, мотивуючи тим, що дитина з перших днів життя має отримувати усе необхідне, незважаючи на рівень матеріального забезпечення батьків. Ми очікуємо завтра, я думаю, може, можливо, післязавтра чи в понеділок, ми будемо мати підписану угоду з ПРО ООН для поставки цих пакунків малюка в Тернопільській області. Вони будуть поставлятися на склад управління охорони здоров'я і після того розподілятися між пологовими будинками чи пологовими відділеннями. Якщо при виписці дитини не буде, пологовий будинок не буде забезпечений ще пакунком малюка, то цей пакунок малюка буде вручений відповідно службами соціального захисту, соціальними службами, буде вручений поза межами пологового будинку. У вересні орієнтовно заплановано отримання 772 пакунки малюка. Я думаю, цієї кількості буде достатньо. Я повторюся, що цей розрахунок зроблений впевнено, якщо десь між районами буде, ну, всього передбачити неможливо, але якщо десь в якомусь районі буде не вистачати, в якомусь пологовому відділенні, то можна зробити перерозподіл між пологовими будинками в межах області. Така ситуація не лише в нашій області. Жодного пакунку малюка пологові будинки України не отримали. Як виглядав перший в історії бейбі-бокс? Що має входити до сучасного українського? І чому пакунки для малюків не потрапили до батьків, з'ясовував Олексій Гомон. Ковдра, шапочка-пелюшки, безпечні манікюрні ножиці, термометр, брязкальце та одяг для немовля. Це стислий перелік того, що з 1 вересня мали б отримувати батьки новонароджених при виписці з роддома безкоштовно. Про це на початку липня розповіли у Міністерстві соціальної політики. Кабінет міністрів ініціативу підтримав. Проєкт назвали «Пакунок малюка» або ж «Бейбі-бокс».
Першими бейбі-бокс від держави отримали фінські батьки в 1937 році. Так, зокрема, заохочували вагітних жінок народжувати в лікарнях, а не вдома, розповідає заступниця посла Фінляндії Марія Орген. Показує фото першого пакунку малюка. Тут, наприклад, тазик для того, щоб купати дитину, бо в більшості осель не було водопостачання. Чиста постіль для мами та дитини, рушники, медикаменти, термометр, щоб, наприклад, міряти температуру води. Саму ж коробку можна було використовувати як ліжечко для немовляти. Після того, як дитина підросла, речі можна було передати іншому новонародженому. Зараз список речей у бейбі-боксі значно розширився. Туди, зокрема, додали літературу про батьківство. Речі у пакунку не дешеві, якісні. Постачальника обирають на відкритому конкурсі. Участь беруть провідні виробники. Це прекрасна реклама для них. Визначити, хто з виробників буде комплектувати пакунки для малюків, мав відкрити тендер і в Україні. Купувати бейбі-бокси планували за державний кошт. Ціна кожного – 5 тисяч гривень. Про це в ефірі «UA1» на початку червня сказала заступниця міністра соцполітики Олександра Чуркіна. Це велика закупка через систему «Прозоро». Тому є тендерний комітет, який розробляє вимоги. За день до запуску проєкту «Пакунок малюка» на сайті публічних державних закупівель «Прозоро» є лише один тендер на постачання пакунків малюка для Київської області. Та й в тому переможець досі не визначений. Іван Лахтіонов, координатор проєкту «Дозоро» міжнародної антикорупційної організації Transparency International, розповідає, закупка бейбі-боксів за державний кошт без аукціону – це порушення закону. Основне питання – яке точиться зараз, так все-таки це закупівля відповідна до вимог закону про публічні закупівлі, чи це має йти поза законом? Поза законом воно йде, якщо це донорська підтримка. Хто і за чиї гроші буде постачати батькам бейбі-бокси? Із таким питанням звернулися до Міністерства соціальної політики. Звідти надіслали письмову відповідь. Зазначений проєкт реалізується в межах виконання меморандуму про взаєморозуміння між урядом України та управлінням Організації Об'єднаних Націй з обслуговування проєктів, тому проведення тендерних закупівель не передбачається. У прес-службі пояснили, бейбі-бокси надійдуть в усі регіони одночасно. Коли саме, не сказали. Олексій Гомон, Сергій Тищенко, Микола Чеботарьов. Новини. Сьогодні в Україні вимкнули аналогове мовлення. Аналоговий сигнал залишився на територіях з особливим режимом мовлення. Це Донецька та Луганська область. Також у районах, що межують із Кримом. За окремою постановою уряду, до кінця року він буде і в областях, що межують із Російською Федерацією. Не вимкнули поки й передавачі місцевих та регіональних телекомпаній, що не мають цифрової ліцензії, а також суспільне мовлення та його філії. Матір спала на траві у сквері, поки немовля повзало без нагляду. Наші журналісти побували у Байковецькій школі, щоб подивитися, чи готові тут до навчання першокласників за новими стандартами. На Тернопільщині освятили український Єрусалим. Українські велосипедисти завершили велопробіг «Чумацький шлях». Голова Національної поліції України вирішує питання про закриття станції поліції, що на Привокзальному Майдані на території залізничного вокзалу Тернополя. Через те, що поліцейські, які там працювали, зловживали службовим становищем. Двом із них уже обрали міру запобіжного заходу – цілодобове перебування під домашнім арештом. Про це повідомила речник Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції України Олеся Орлова. Повідомлення підозр іншим фігурантам планується прокуратурою з понеділка. Наскільки мені тільки що повідомив начальник ВБ, тому що дуже є багато нюансів, дуже багато допитується свідків, і там зараз таке спірне питання, скільки буде ще у нас фігурантів, які могли оголосити підозру, який ступінь їхньої вини, яка кваліфікація їхніх дій. Але принаймні з понеділка пообіцяли, що ще дві підозри 100% має бути. Наші працівники, яким з понеділка вже буде оголошуватись підозри, то це вже працівники превентивної діяльності, теж не карного розшуку. Зазначу, 27 серпня оперативники внутрішньої безпеки Національної поліції зі Службою безпеки України затримали тернопільських поліцейських, у яких вилучили набої різного калібру, сигнальні ракетниці, мобільні телефони, які їм не належать, портмоне із чужими документами, невирішені адміністративні та кримінальні матеріали, понад $1000 США та 28 тисяч гривень.
10 200 гривень штрафу та позбавлення права керувати автомобілем строком на один рік. Таке рішення суду щодо справи про вчинення ДТП та керування в нетверезому стані Наталії Зоткіної, яка 6 серпня останнє алкогольного сп'яніння у Тернополі вчинила ДТП. Судове засідання призначили на 14-ту годину у Тернопільському міськрайонному суді. Обвинувачену бачимо напередодні. З нами жінка не спілкується. Скажіть нам кілька слів. Пані Наталя, можна вас? Мій на то, пані Наталя. У зал, де відбувалося слухання, Наталія Зоткіна та її захисники не з'явилися. Як повідомила секретар суду, обвинувачена зайшла у будинок органу о 13 годині 55 хвилин. На судовому процесі відсутня. Суддя вирішив провести засідання. Першим виступив свідок Віктор Малиняк. Проїжджав, бачив скоєне ДТП з малим був. Попросив малий зупинитися. Де саме ви побачили ДТП? Біля готелю Тернопіль. Вона поводилась в машині там трохи. Ногами махала туди-сюди, поліцейські просили ж її, щоб вона вийшла пройти цей драгер. Потім вона не хотіла. Свідчення дає інспектор поліції, який складав протокол на місці події 6 серпня Сергій Попович. Ознаки – різкий запах алкоголю з порожнини рота. Мова нерозбірлива. Хода хитка, людина на ногах вона трималася. Дуже-дуже невпевнена. Поведінка ще не відповідала обстановці. Вона не могла чітко пояснити, що вона де і як робить. Вона не відповідала адекватно на питання, які їй були поставлені. Під час пропонування проходження її огляду на стан сп'яніння вона категорично в нецензурній формі відмовлялася. Майже годину суддя перебував у дорадчій кімнаті. Опісля суд постановив визначити Наталію Зоткіну винною кермуванні в нетверезому стані та вчиненні ДТП. Суддя постановив Зоткіну Наталію Сергіївну визнати винною вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 КУпАП, і накласти на адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 600 неподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 10 200 гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на строк один рік. Стягнути Зоткіну Наталію Сергіївну судовий збір в провадженні по справі про адміністративне правопорушення в розмірі 352 гривні 40 копійок. Марта Журваль, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, 6 серпня о 21 годині 15 хвилин на вулиці Замковій біля пологового будинку у Тернополі водій Нісан Жук, не впоравшись з керуванням, здійснила наїзд на огорожу. В той момент на тротуарі нікого не було. Жінка, яка скоїла ДТП, була у стані алкогольного сп'яніння і вживала лайливі слова. Пройти обстеження на стан алкогольного сп'яніння відмовилася. Поліцейські притягнули до адміністративної відповідальності за неналежне поводження з дитиною матір, яка спала на траві у сквері, поки немовля повзало без нагляду. Інцидент трапився на вулиці Чорновола у Тернополі, неподалік пам'ятника Пушкіну. Детальніше у сюжеті. Це фото зробили наші журналісти о 10 годині 15 хвилин. Коли прибула знімальна група, жінка почала збирати речі і тікати. Очевидиця події, 70-річна тернополянка не захотіла називати прізвище та показувати своє обличчя. Бачила, що дитина лазила по бетоні в одних таких тонесеньких колоточках. Тут же і криси, і миші бігають, і собаки пісяють. Ну хіба так можна? А мама в глибокому сні, а тато за метрів 5 теж в глибокому сні. Далі жінку з дитиною ми побачили у сквері імені Тараса Шевченка. На виклик о 10:30 приїхала патрульна поліція Тернополя. Тримала би дитину. Слава Богу, наїджена на серце. Жінку з дитиною та її співмешканця попросили пройти до головного управління Національної поліції Тернопільської області для встановлення даних осіб. Поліцейські викликали карету швидкої допомоги, щоб лікарі оглянули дитину. Мною було оглянуто дитину, яка згідно документів на даний час має мати рік і 3 місяці. Ну, я не побачила, що даній дитині є рік і 3 місяці, і до року. Стан дитини задовільний, температура 37,1. Висипання, найімовірніше, це інфекційного генезу, хоча мама говорить, що вони від покусів комарів. Я дитину маю намір доставити в інфекційне відділення міської дитячої лікарні.
О 10-й годині прийшов виклик нам на службовий планшет. Прибувши за вказаною адресою до годинника в центр на бульвар Шевченка, ми побачили біля годинника осіб ромської національності, біля яких була дитина. Осіб ромської національності було доставлено в відділок ТВП, запрошено у відділок ТВП для встановлення їхніх даних. Коли ми встановили їхні дані, то на дану громадянку було відповідно складено статтю 184, частину першу. Це складається протокол, направляється до суду. Суд уже вирішує, який буде штраф за неналежне виконання батьківських обов'язків. Соціальну і ювенальну превенцію було повідомлено. Документи перевірено, особи у розшуку не перебувають. Після огляду лікарями з батьками даної дитини була проведена профілактично роз'яснена бесіда щодо більш належного виховання своїх дітей, а також повідомлено про відповідальність, яка настає батьків за неналежне виховання своїх дітей. По сьогоднішній ситуації, яка сталася 29.08 близько 11 години, лікарі визначали по свідоцтву про народження дитини і по копії паспорта, в яких був батьків. Інакше працівники поліції ще не можуть визначити. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Програма нової української школи передбачає створення освітнього простору для найменших школярів у класах з новими меблями та партами. Наша знімальна група побувала у Байковецькій школі, щоб подивитися, чи готові тут до навчання першокласників за новими стандартами та з новим обладнанням. Подробиці у сюжеті. 1 вересня поріг цього класу переступить 12 першокласників. Усі вони навчатимуться за програмою уже нової української школи, яка, зокрема, передбачає створення освітнього простору, побудованого за принципом 8 осередків. Одним з цих осередків є, наприклад, ось така інтерактивна дошка. Учитель початкових класів Світлана Гуменна показує інші зони освітнього простору – куточок природи, місце для усамітнення дитини, осередок педагога, ігрову частину. Щоб викладати за новою програмою, пройшла перенавчання, відвідувала спеціальні тренінги. Нас навчали в напрямку того, що ми дитинку повинні цілісно такій системі навчати, тому що діти не тільки вчаться читати, писати, а в першу чергу бути особистістю, яка буде використовувати свої знання на практиці подальшому. Тобто мати свою громадську думку, позицію, вміти себе поводити в суспільстві, ну і, звичайно, заробляти собі цим на життя. Так, і тому, ну, звичайно, за цією українською школою створюються різні зони для того, щоб, перше, психологічний настрій був дитинки, коли вона заходить в клас, щоб було приємно тут перебувати. Ну, найперше, хочу звернути увагу, це коли зерніше були класні куточки, а тепер ось така різниця між ними. Тому що я тут використала таке дерево нашого класу і, звичайно, діток кожного, зокрема, вигляді квіточки. Але крім того, це не просто малюнок, а малюночок, він несе певну інформацію. До 1 вересня у класі зробили ремонт, оновили старі меблі на нові парти, як передбачено програмою нової української школи, ще чекають. В нашій школі меблі, якщо ви бачили, відповідно до зросту дітей, вони вже є завезені, закуплені відповідно відділом освіти Байковецької сільської ради. У всіх закладах нашої громади, в перших класах так і є. Ми очікуємо протягом місяця, нас запевнили, що у нас будуть парти, за якими дітки будуть. Це парти мобільні, які будуть пересуватися, тому що, ви знаєте, в Русі діти будуть весь час. І проблема підручників, вона, звичайно, є по всій Україні. Аліна Стефорак, мама першокласниці Каріни, знає, що донечка навчатиметься уже в новій українській школі. Згідно якраз і цієї реформи освітньої, чекаю, що дитину не будуть ставити під загальну планку оцінювання, що будуть більше приділяти увагу особливостям кожної дитини, будуть шукати задатки кожної дитини і допомагати їй розвиватися в тому, до чого дитина має нахил. Я думаю, це головне, тому що тоді дитині буде легше знайти себе в світі, легше реалізувати в житті. А знання, звичайно, що знання будуть. Якісь такі канцелярські приладдя ми, звичайно, придбали самі. Але в нас дуже хороша громада, дуже хороший сільський голова. І нам обіцяють допомогти із підручниками, і зі всім, що буде потрібно. Поки що немає? Поки що немає, але це ж не від нас залежить. Тим часом шестирічна Каріна демонструє вміст свого шкільного ранця. Я дуже сильно хотіла до школи. Ми з мамою купили рюкзак, поскладували, що треба для школи. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини.
Ситуацію із забезпеченням шкіл області обладнанням за програмою нової української школи прокоментувала Ольга Хома, начальник управління освіти та науки облдержадміністрації. Близько 40% ми маємо закуплено меблів, тобто ті, які доставлені вже у навчальні заклади. Хоча кошти усі проплачені по всіх районах, об'єднаних територіальних громадах, але ми тільки чекаємо доставки. На жаль, ми мусимо говорити і про те, що наші підприємства не готові до такої кількості забезпечення меблями, які стосуються не тільки Тернопільської області, а власне стосуються всієї України. У духовному центрі «Зарваниця», що в Теребовлянському районі на Тернопільщині, освятили новозбудований український Єрусалим. Для будівництва у Зарваницю Франческо Патон, який є хранителем гробу Господнього в Єрусалимі, привіз із святої землі камінь з оригіналу гробу Господнього. Це духовний центр «Зарваниця» на Тернопіллі. Тут протягом 2 днів триває Успінська проща. Прочани, пройшовши хресну дорогу, підіймаються стежкою вгору, щоб побачити нову культову християнську споруду – український Єрусалим. Кожен раз, коли я приходжу сюди, то я вже тут 8 років підряд сюди йду пішки, то просто неймовірна атмосфера, захоплює дух, коли бачу надпис «Зарваниця». І просто хочеться сюди йти кожного року. Тобто всі справи відкладаю, йду сюди, щоб побувати на тому місці, де б колись побувала матінка Божа. Світлана Сокирко з Теребовлянщини, родом з Вишнівчика. Прийшла на освячення українського Єрусалиму з чоловіком і донечкою. Коли я ще була маленькою, мала десь 4 чи 5 рочків, і ми з батьками приходили сюди, десь бували найчастіше до джерела, а так само пізніше вже до монастиря. Я пам'ятаю, як відкривали монастир, а тут була така велика яма. Звичайно, краєвид був гарний, але коли дивишся зараз на це чудо, навіть не віриться, що колись був такий глибокий котлован, і дуже навіть не віриться, що могло таке бути, і з Божою допомогою таке збудувалося. Український Єрусалим освятив глава греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Гість з Єрусалиму, хранитель святої землі Франческо Патон, привіз до Зарваниці оригінальний камінець з гробу Господнього з Єрусалиму. Не всі можуть мати паломництво зробити до святої землі, але ті, які прийдуть сюди через доторкання до цього каменю, вони з'єднаються уже з тими паломниками, які йдуть до Єрусалиму. Отець Іван Січкарик розповів, що починали будівництво українського Єрусалиму з гробу Господнього, а далі звели Давидову вежу, Голгофу, сад Гециманський, святу купіль. Будували духовну споруду українські зодчі з українського каменю – травертину з Бережанщини. Спочатку ця ідея прийшла до нашого митрополита Кира Василія Семенюка, який відвідував Німеччину, і там вони побачили копію гробу Господнього. Звичайно, що не всі українці мають можливість бути в паломництві до цієї землі. Власне, виникла ця думка, щоб це сповнити тут, в Зарваниці, в місті, яке об'єднує всіх християн, зокрема українців. Це була перша така думка. Друга річ – треба було отримати певне благословення, дозвіл з кустодії цієї землі. Тому митрополит благословив нас, священики, що ми туди поїхали і там побачили, взяли відповідні ті розміри, територіальні плани і так далі. Отже, багато цих нюансів, але це все сповнили, отримали. Зараз позаду мене люди вже прикладають свої долоні, свої душі до щойно освяченого гробу Господнього. Гріб Господній – один з основних елементів українського Єрусалиму, створеного в Зарваниці. Від цьогорічного Успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня хресні дороги на прощах у Зарваниці завершуватимуться на горі в українському Єрусалимі. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. Копію гробу Господнього зі святої землі та інших елементів духовних споруд Єрусалиму у Зарваниці побудували за 4 роки.
Українські велосипедисти завершили велопобіг «Чумацький шлях» у Вашингтоні, подолавши 10 тисяч кілометрів Канадою і Сполученими Штатами Америки. Вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. Зараз виїжджаємо з Балтимора, їдемо до Вашингтона і нас супроводжує поліція. А зараз момент істини. Саме в цьому місці, де я стою, ми проїхали рівно 10 тисяч кілометрів, починаючи від Каліфорнії, від Лос-Анджелеса. Ще лишилось зовсім трошки, приблизно 50 кілометрів, і ми будемо в Вашингтоні. Я все не вірю. У мене навіть велокомп'ютер збивається, він не пише 10 тисяч. Моргає на 9999 метрів. Бачите, навіть для техніки ця дистанція є неймовірною, а ми це зробили. Отже, залишився сотий день. Сьогодні було дуже тепло. Дуже мала відстань, але, ну, як ви бачите, тепло. Я майже його ненавиджу. Ми фінішували якраз тут, пройшов дощик трохи, і так спекотно і волого. Тому ми всі мокрі. Все, ми завершили свій велопробіг. Богдан Буденчук, новини. Зазначу, 8 українських велосипедистів, 6 із Києва, 1 з Херсона і 1 з Тернополя стартували 22 травня у Лос-Анджелесі. Мандруючи Сполученими Штатами Америки і Канадою, вони розповідали про події на сході України. Зустрічались з українською діаспорою. 6 вересня у велосипедистів запланована зустріч в українському посольстві у Вашингтоні. Тиждень вони проживатимуть в духовній семінарії. 8 вересня велочумаки вирушать в Україну. Це всі новини цього тижня. Побачимось!